Це єдина виборча дільниця в Нідерландах. Мають у нас проголосувати всі українці, які проживають в різних провінціях, в різних частинах країни. Тому всі, хто виявлять таке бажання, вони приїжджають голосувати саме до нас. Посольством проведена вся повністю робота у відповідності до законодавства, тобто обладнано виборчу дільницю, встановлено скриньки для голосування, встановлено кабінки для голосування, так само розвішено агітаційну продукцію, в якій зазначено, які партії балотуються на даних виборах. Тому фактично все, що передбачено законом, посольством зроблено. Явка станом на сьогодні є стандартна, оскільки ранок, зранку переважно є не так багато людей, тобто голосує тільки категорія, яка дуже рано встає. Я думаю, що найбільша явка у нас буде всередині дня. На сьогоднішній день проголосувало близько 3%, тобто це в районі 60 чоловік. Це станом на 10-ту годину за місцевим часом. Перший раз голосуємо. Ми тут знаходимося з сентября, і чого нету. Ми приїхали з Амстердама. На дорогу у нас йшло минут 40, наверное, 50. Нам дуже подобається в Амстердамі. Бит, життя, все тут дуже налажено. Ми хочемо, щоб у нас в Україні було теж таке відчуття, що за людей безпокоються, о людях. Що люди живуть добре.